Використовувати сонце як альтернативне джерело енергії пропонує Івано-Франківець Володимир Іванов. Винахідник створив батарею, яка автоматично розвертається до світила під найкращим для збирання енергії кутом. У ефективності такої системи чоловік переконався ще кілька років тому, встановивши її у себе вдома. Тепер працює над серійним випуском сонячних батарей. Це диво техніки, неначе соняшник повертається до небесного світила і поглинає максимум світла. На виробничому об'єднанні Карпати таким винаходом одразу зацікавились. І ось уже понад рік завод забезпечений гарячою водою без значних витрат. Такі дні, як скажімо, як зараз, коли 30-35 градусів, вода нагрівається майже до 50 градусів. Це без жодного більше додаткового підігрів. Просто від сонця ми отримуємо гарячу воду, то це вже є економія. Автор винаходу – інженер Володимир Іванов. 3 роки тому він випробував систему вдома і всі переваги відчув одразу. В 2,5 рази менше я плачу, ніж я би платив би теплокомуненерго. А зараз з цим підвищенням на 50% воно ще буде дорожче. Упродовж дня сонячна батарея може нагріти 400 літрів води до 50 градусів. Спершу вода нагрівається в баках, а потім подається до приміщення. Усі процеси фіксує комп'ютер. До роботи Володимир Іванов залучив і 2 товаришів. Моя робота – це мускули. А є ще одна людина – пан Віктор. Той в мої мускули вклав мозок. За рахунок чого воно вже може слідкувати за сонечком. Має очі і бачить сонце, і повертається за ним. Аналогів такої батареї немає ані в Україні, ані за кордоном, кажуть автори. Адже вони зробили систему рухомою. До того ж, навіть тоді, коли небо похмуриться, установка працює, кажуть винахідники. В такому випадку сонячні батареї збирають розсіяне проміння. Володимир Іванов підготував кілька проєктів для обігріву дитсадків, лікарень та житлових будинків. Однак чиновники поки налаштовані скептично. Треба спочатку подивитись на той ефект, прорахувати і зважити дуже добре, а потім вже запроваджувати такі види альтернативної енергії. Аби встановити таку систему у квартирі площею 100 квадратних метрів, необхідно 12 тисяч гривень. Окуповується вона за 3 роки. Місцеві виробники підтримали проект, тож до кінця літа винахідники планують налагодити серійний випуск сонячних батарей.